У нас з цього питання до виступу записався мій колега Олександр Гулак, але питання, яке розглядає зараз парламент, настільки важливе, що я вирішив сам взяти слово, щоб ми обговорили. Парламент імітує свою діяльність, підвищення гарантій соціального захисту вагітних жінок. Вносять якісь точечні зміни до закону про працю. Очевидно, там збільшення тривалості, можливо, відпустки для тривалих жінок, вагітних жінок. Але я хочу сказати, що це зовсім не вирішить проблеми. Головна проблема у тому, що українців стає менше. А моя політика і моєї команди абсолютно протилежна, щоб українців було більше. І точечними змінами, які сьогодні робить парламент, цієї проблеми не вирішить з однієї причини. Тому що ключове – це те, що жінки не бачать упевненості в завтрашньому дні. Вони можуть народити дитину, але вони не знають, як її прогодувати, де купити житло, де знайти роботу. Копійчана державна допомога – 860 гривень по догляду за дитиною на місяць. Нехай попробують прогодувати цю дитину на 860 гривень у місяць ті, хто призначає цю допомогу. А скільки молодих сімей, мамочок із діточками тиняються по найманих кутках і платять величезні космічні гроші за комуналку і за зйомну квартиру. Тому що в державному бюджеті немає ні копійки на придбання житла для молоді, на молодіжну іпотеку, на працевлаштування, на гарантії отримання освіти, зокрема професійно-технічної, тому що уряд під диктовку Міжнародного валютного фонду, щоб зекономити і закрити дірки в бюджеті, скасували фінансування професійно-технічної освіти. Хто попитав Волі, Мані, Галі, куди їй піти вчитися? Кому вона треба з цією дитиночкою на руках? Як моя мама, яка родила мене, їй не було ще 19-ти. Студентка училища чи технікуму. І все, і нікому не треба. І моя мама віддала мене в дітдом, тому що не було жодної державної підтримки. От сьогодні так само, колись, пам'ятаю, на Львівщині були в дитячому будинку «Надія», із 37 діточок і 42 діточок, 37 у будинку дитини при живих батьках, тому що їхні батьки в Польщі заробляють собі на життя. Тому я вимагаю від парламенту не імітувати соціальний захист вагітних жінок, а зробити цей реальний захист, працевлаштування, відновити програми фінансування житла для молоді, в 10 раз збільшити державну допомогу по догляду за дитиною, гарантоване перше робоче місце, відновлення професійно-технічної освіти для цих жінок. І тоді буде українців більше, і буде... Дякую.